Параграф 26 місяць супутник землі, найближче до землі небесне тіло. Місяць друге після сонця яскраве небесне тіло, яке ми бачимо на небі. Це єдиний природний супутник нашої планети. Нам здається, що він майже такого самого розміру, як і сонце. Насправді ж місяць набагато менший. Пояснення тут просте. Він розташований у 400 разів ближче до землі, ніж сонце. Місяць не випромінює власного світла, він здається світним тому, що відбиває ніби дзеркало сонячні промені. З усіх небесних тіл місяць досліджено найкраще. Місяць це природний супутник землі. Він світить відбитим світлом сонця. Як і земля, місяць має кулясту форму. Він також обертається навколо своєї осі, тільки значно повільніше за землю. Тому доба на місяці триває 710 годин, майже 30 земних діб. Наш супутник обертається ще й навколо землі. Один оберт він здійснює за 27 діб 8 годин. Цікаво, що місяць завжди повернений до землі одним боком. З другого боку земля нам ніколи не видно. Невидимий бік супутника нашої планети люди побачили тільки в 1959 році на знімках Їх зробив автоматичний апарат, запущений на місяць. Дослідження поверхні місяця. Поверхню супутника нашої планети можна роздивитися в телескоп. Вона нагадує кам'янисту пустелю. На місяці є гори і кратери, тяжоподібні заглиблення, але немає повітря, тому немає і життя. Місяць поки що єдине, крім землі небесне тіло, на яке ступала нога людини. Астронавти, які висаджувались на місяць та автоматичні станції, проводили дослідження і доставили на землю зразки місячного ґрунту. Фази місяця. Сам місяць не випромінює світла. На небі ми бачимо тільки ту його поверхню, що освітлена сонцем. У різні дні місяць із землі має різний вигляд від вузенької скибочки до повного диска, а буває, що його зовсім не видно. Пояснюється це зміною положення місяця відносно сонця і землі. Видимі із землі форми місяця називають фазами. У фазі нового місяця його зовсім не видно. Освітлену вузеньку скибочку з правого боку місячного диска називають молодиком. Половину диска місяця ми бачимо у фазах, що мають назву перша та остання чверті. Зверніть увагу, що це різні частини місяця. Коли наш супутник опиняється на протилежному боці від сонця, увесь його бік, який видно із землі повністю освітлюється. Тоді він має вигляд диска. Це фаза повного місяця повня. Чому бувають затемнення місяця та сонця? Під час руху своїми орбітами іноді земля і місяць розташовуються в один ряд із сонцем у такому порядку Сонце земля місяць. Освітлена земля кидає у простір тінь, у яку на певний час від кількох хвилин до більш як півтори години потрапляє місяць. Це явище називають місячним затемненням. Протягом року буває 2-3 місячні затемнення. У певний час місяць розташовується між землею і сонцем. Сонце місяць земля. Тоді на кілька хвилин частково чи повністю сонячний диск стає невидимим із певних територій на землі. Так виникає сонячне затемнення. Протягом року буває два або й більше сонячних затемнень. Із Землі затемнення можна спостерігати через скло, вкрите шаром Кіптявим. Тривалий час люди не могли пояснити причини місячних та сонячних затемнень, тому боялися їх. Нині про дату їхнього настання вчені повідомляють завчасно в астрономічних календарях. Дізнатися, коли буде найближче затемнення місяця чи сонця, ви можете з інтернету. Скарбничка знань. Помічено, що місяць може впливати на людину. У період від молодика до повні людина активніша, енергійніша, а в період від повного місяця до останньої його фази активність зменшується, проявляється Тома. У дні повного місяця деякі люди стають більш знервованими, сварливими.